Телеканал КРТ представляє. Ми бачили, як ввели карантин, і всім заборонили виходити з домівок, не тільки за їжею та в аптекою. І під цю дуже гарну ситуацію швидко-швидко вночі фактично проголосували за відкриття фактично так званого ринку землі. Давайте будемо говорити відкрито, як це є, називається на простому чеському язику. Нас заставили прийняти закон о продажі нашої землі оптом і іноземним транснаціональним компаніям. От те, що відбувалося в Україні, це ровним счетом відбувалося іменно те, що я повторяю. Це продажа оптом всієї української землі іноземним транснаціональним компаніям, а через ці компанії фінансовим олігархам міра, які управляють цим міром всім. В основному ці люди знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Це нарушає всі права і наші як громадян України і нарушає основний закон України, Конституцію. І це не що інше, як стаття 111 «Предательство національних інтересів». Тобто, по суті діла, це государственна зміна, яка тирається самим сурожайшим образом. Тому то, що совершили депутати і президент, це государственна зміна. І по-другому це не називається. І не кваліфікується головним кодексом України. Це я для справки так говорю. А якщо подивитись на народних депутатів, вони вже встигли навіть прийняти закон про так звану банківський закон. Це антибанківський закон, так. Да. Треба уточнити. Це антиукраїнський антибанківський закон. Тобто це закон, направлений проти українських банків. Це закон, який в кінцевому ітогі, я не буду розшифровувати, чому, тому що наші люди все одно вони, так, не володіють всі глубинними знаннями в сфері фінансів і банківської діяльності. Я лише можу сказати одне. Ціль цього закону – витіснення з ринку фінансового українських банків і заміна їх на іноземні банки. А зачем це робиться? Я думаю, не трудно догадатися, що на фоні прийняття закону о свободній продажі землі, який як би предполагає продажу землі тільки українським фермерам, да? Но при этом не исключает разрешение дано банкам выдавать суды под залог этой земли. Вот для этого и заводятся сюда иностранные банки, потому что через эти банки будет украдена вся украинская земля. Поверьте мне. А механизмов для того, чтобы украсть эту землю, так много, что я даже не берусь их вам все описывать. Даже, поверьте, юристы многие не рассказывают вам об этих схемах, потому что это схемы не только юридические, но они еще и экономические. Понимаете, да? И только экономисты, хорошие прагматики люди, да, имеющие опыт, они это знают и понимают. И вот я вам, как и специалист в сфере сельского хозяйства, и как экономист, я вам могу четко сказать, что вот именно механизм очень простой, элементарный. Самый простой механизм – это резкое повышение стоимости земли, оценочной стоимости земли, минимальной стоимости, да? То есть так, переоценки всегда стоимости земли. Люди простые будут на первый взгляд радоваться. Вот, вот мне землю с 1 000 отсудили в 20 000. Угу. А гектар будет стоить теперь не 1 000, а 20 000. Ну, я вам покажу пример, да? Но человек не понимает, что при этом, если гектар будет стоить 20 000 долларов, то арендная плата, которая составляет сегодня 3% от оценочной стоимости земли, минимальной, да, она резко увеличивается в 20 раз. А значит, она становится для любого фермера убыточной. Потому что такой рентабельности не имеет ни один фермер Украины и никогда не имел. Тобто вони фактично цим законом заборонили притягати до відповідальності злочинців Національного банку України. Звісно, звісно. Вони, по суті діла, запретили банкам нашим, по суті діла, да, оспарювати дії Національного банку. А по суті, що таке дії Національного банку? Ведь любое дійство, любой указ підписується конкретним лицом. За СССР, понимаете, да? Тобто, по суті діла, вони вивели з-под юрисдикції України, ну, всех достаточно лиц Национального банка. Угу. Теперь они, их действия могут оспаривать только международные суды.
А международные суды кем контролируются? Нами? Нет. Они контролируются вот теми финансовыми олигархами, которые весь мир контролируют. Вот и суды у них свои.